буде в нього. Ну, а бока собі ще не було. Ну, давайте розповідаємо. Ні один штукатур, ні один стрибіль не піде вівчарку. Тут це немає груші, це немає запасу. Зараз все занепадає, це вівчарство, це зараз того не буде. То старі діди повмирали, котрі це любили, котрі були коло цього. Молодь зараз не хоче. Молодь іде за границю, чи на таку роботу він там більше заробить. Та й віспить, скільки хоче. Тут буває так, що по 2-3 години спиш на ніч. Ночі треба це сокотити, прийде вовк. Все гавкою треба вставати, треба кричити, гойкати. Якщо вдоїв 300 грам молока на вівцю, я йому маю літом дати 12 літрів молока. 300 грам – то одно відро називається. Відро молока – 300 грам. Якщо вдоїв 5 відер, наприклад, півтора літра вдоїв, має 5 відер. Йому маю дати оцих 12-3 відер літом молока. Молоко міряєш і робить сир з того молока, і віддає сир. На рівному рівні немає ніякої підтримки. БСЗС не донесли до президента нашого, аби він на село це подбав, вівчарку, що? Це занепадає. Давайте, хлопці, що ви там спите? Тесь не хоче вівці гнати в сторону. Каже, він хоче машини, він хоче буде багач. Щоб молоко не розбризкувало всього. Це буде через читину і... Я ще не бачу. Багато, хоча не бачу. Я не говорю. Додається фермент, щоб молоко заклігалося. Щоб все... Тепер треба розмішати. Треба, поки молоко піде нам все. Це чоловіча робота чи жінська? Чоловіча. Є жінки такі, що вміють цю справу, але такі жінки, що не мають ні манікюру, ні педикюру. Ну такі простенькі жінки. А наші не хочуть. Не хочуть. Ні. Вогонь котел і ворду будемо варити. Пеленки падають.